Добрий день. Про все, що трапилося в Україні та світі, на цю годину дивіться у фактах. Один український воїн загинув, ще троє були поранені напередодні внаслідок ворожих обстрілів на Донбасі. Поранених вже в лікарні, стан їхнього здоров'я задовільний. Загалом, за минулу добу російсько-окупаційні війська 13 разів порушили режим припинення вогню. Із мінометів гатили в районі Новотошківського, Пісків та Новозванівки. Поблизу Невельського окупанти вели вогонь зі 122-міліметрових гармат. Гаряче було і неподалік Зайцевого, Троїцького, Авдіївки та Горіхового. Від початку цієї доби ворог вже 5 разів порушив режим припинення вогню. Про загиблих чи поранених у штабі не повідомляють. Наші воїни відкривали вогонь у відповідь. З позиції біля Горлівки – репортаж Владислава Круглова. Весь час обстріли, весь час прильоти, мін, гранат. Українські позиції на підступах до нині окупованої Горлівки постійно під ворожим вогнем. Ворог провокує з гранатометів, мінометів та стрілецької, як крупнокаліберної, так і малокаліберної зброї. Зазвичай провокації йдуть з ідеєю на те, щоб нас виманити та знищити. Останнім часом на цих позиціях ворог активно заміновує стежки, підходи до позицій та місцевість, де пересуваються наші вояки. Закидають дистанційні міни ПОМ-2, закидаються вони з протитанкових гранатометів. В той же час фіксується безліч прольотів ворожих БПЛА, які ведуть або розвідувальну діяльність, або намагаються спровокувати нас таким чином. Інколи ворожі квадрокоптери вдається знешкодити. Наші військовослужбовці кажуть, саме після того, як безпілотник окупантів вдало спрацював, слід очікувати простріли місцевості. Зазвичай прострілюють ті місця, як військовослужбовці добираються до місць збросу, до місць просто евакуації, до працівників медицини. Тобто вони прострілюють з метою того, щоб вбити нас. Про готовність ворога до бою та небажання миру говорить і постійний звук прогрівання важкої техніки на полігонах поблизу Горлівки. Також звичним вже є і звук підривів окопних мін. Вони постійно розширяють свої власні інженерні споруди, проводять інженерні роботи, використовують так звані окопні міни, укріплюють позиції і проводять мінування, ну, підходять до власних позицій. Часто взагалі ви чуєте вибухи на цистерніше? Окопні міни фактично чути майже кожного дня. Саме тому ми робимо висновки, що вони заглубляються в землю. З передової Владислав Круглов, Артур Турович, Олег Цимбалюк. Факти. ICTV. Поблизу Києва з рейок зійшов вантажний потяг. Через це затримується 13 пасажирських поїздів. Аварія трапилася на дільниці Васильків-Боярка. Постраждалих немає. Тривають ремонтні роботи та відновлення повноцінного руху. В «Укрзалізниці» повідомили, що найдовше – понад 3 години – вже затримуються потяги Івано-Франківськ-Київ, Львів-Бахмут та Генічеськ-Хмельницький. Більш як 2 години – затримка рейсів до столиці із Рахова, Маріуполя, Ужгорода та Одеси. Так само і з кількагодинними запізненнями на цій ділянці і рух приміських електричок. Російські хакери завдали кібератаки по сайту Військово-морських сил України. Були опубліковані переважно фейкові повідомлення, пов'язані з військовими навчаннями «Сібріз-2021». У відомстві запевнили, що хакерам не вдалося отримати жодного документа чи інформації з телекомунікаційних систем Збройних сил України. Зараз сайт Військово-морських сил вже працює. Також зафіксували випадки безуспішних кібератак проти офіційного веб-порталу Міністерства оборони України. У Харкові 4 учні однієї гімназії склали ЗНО з біології на 200 балів. Такого результату в навчальному закладі ще не було. Готував школярів учитель Андрій Самойлов. На його уроках завжди багато практики, а викладає матеріал педагог так, що допрацьовувати вдома щось зазвичай не доводиться. Так розповідають його випускники. Більшість із відмінників вже визначилися з майбутнім, хочуть стати науковцями, лікарями, біотехнологами. У чому секрет успішного викладання і як досягти високих результатів, розкаже наша Тетяна Доцяк. У нас знаходиться мітральний клапан, це трикуспідальний, це полулунний.
Зібрати макет серця для Єгора не мов погратися в конструктор. Знає, де розташовані клапани, яка в них функція і не плутається в складних назвах. Мріє стати лікарем. Саме для цього, твердить, учив біологію. Мотивував себе сам. І це, на мій погляд, краще, ніж коли тебе змушують батьки. А трійки були? Так. А одиниці? Ні, одиниць не було. Одиниці Андрій Самойлов, викладач біології, намагається дітям не ставити, бо це погана мотивація. А ще дозволяє користуватися гаджетами на уроці. Щоправда, тільки за темою заняття. Зараз вона завантажиться. Ось 3D-модель білка. Ви можете її погортати і уявити, що таке 3D-структура білка, як це гарно, красиво. Мікробіолог за фахом спершу викладав у виші. Працювати з дітьми почав 10 років тому. Це складніше, твердить Самойлов. Треба постійно тримати увагу підлітків, а це 5 годин біології на тиждень, не враховуючи факультативів. Тож багато уроків практичних. Діти працюють із хімічними реактивами, навіть розтин раків і риби проводять. Та певен, 200-бальника робить не тільки це. Це не просто все знати. Це, по-перше, бути уважним, впевненим, не хвилюватися. А десь має просто пощастити. І коли ти кожного року бачиш високі результати, це не обов'язково 200 балів, просто високі результати своїх учнів, це, звісно, класно, це найкраще. Подяка. 4 його учні склали біологію на 200 балів. Решта, це ще понад 10 випускників, набрали не менше 180. Більшість уже визначилася. Стануть медиками, біологами, біотехнологами. А от Ян ще не вирішив, ким хоче бути. Хлопець має високі бали ЗНО з усіх предметів, тож для нього відчинені двері будь-якого вишу. Оцінки – це не найважливіше. Важливо – це просто бути людиною освіченою. Це все. Щоб в майбутньому тобі були відкриті більші шляхи. Перші гроші своїми знаннями 200-бальники вже заробили. Міська рада преміювала кожного, дала по 10 тисяч гривень. Загалом у Харкові таких 33 дитини. І троє з них набрали 200 балів одразу з двох предметів. Тож і премія, відповідно, зросла вдвічі. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв. Факти. ICTV. Коронавірусна статистика в Україні знову знизилася. За добу понад 500 випадків. Найбільше інфікованих виявили в столиці, а також у Київській, Одеській і Харківській областях. 20 людей померли, до лікарень потрапили 364 недужих. Водночас ковід напередодні подолали понад 800 українців. Тим часом темпи вакцинації зростають. Напередодні імунізували рекордну кількість людей – майже 115 тисяч. Загалом в Україні вже щепили понад 3 мільйони 420 тисяч людей. Активно це роблять на Одещині. Там відкривають нові центри вакцинації. Медики відзначають, що останнім часом охочих імунізуватися значно побільшало. Ми вакцинували від 30 осіб, потім 50, потім більше. Лише завчора ми провакцинували 539 осіб. Перш за все, почали більше довіряти вакцині. І з іншого боку, ми розширили групи пацієнтів, яких ми вакцинуємо. Гаряча пора для аграріїв. Традиційно в полі дозріває зерно і починаються жнива. Це нині на поготові важка техніка, а колись селяни використовували лише коси та серпи. А ще перед початком робіт українці святкували зажинки. Відроджують давню традицію в наш час. Люди поспішають зрізати перше колосся, зав'язати святковий сніп. Бо саме він слугував оберегом для господаря поля. А ще під час зажинки визначали, чи буде щедрим урожай. Як жнивують відомі українці, дивіться далі. На Київщині під палючим сонцем золотиться колосся. До поля вже поспішають вбрані у вишиванки селяни. Спершу співають. Потім промовляють молитву. Господи, помилуй. Господи, благослови. І до справи. Так розпочинають давній обряд зажинок і відзначають початок збору врожаю. Чоловіки працюють з косою, жінки з серпами. Отак до себе. О, ось ось. Тепер уже ж тракторами, комбайнами все робиться. Ми раніше робили серпами, заставляли нас батьки, і ми робили. У плюс 30 градусів на полі ще те пекло. Коса не штанга, але доводиться попітніти навіть найсильнішій людині світу. 36 кілограмів, трошки тяжко вже. Два рази махнув, вже мокрий весь. Стронгмен Олексій Новіков каже, востаннє із класичною косою пам'ятає себе ще в дитинстві. Тепер уже працює хіба з електричною, але тут відчуває ностальгію. Сам процес, ну, мені подобається, це цікаво. Якби, звичайно, мені там десь кілометр пройти так потрібно було, я б
Сказав, що мабуть ні. А так от пару метрів з задоволенням. То, що ми робимо, це любительська версія така для киян. Засновник фонду «Рідна країна» Микола Томенко влаштовує зажинки вже 13 років. Щоразу в різних селах і обов'язково з відомими українцями, щоб не забували традицій. Цьогоріч працювали в полі і спортсмени, і народні артистки. Головна ідея полягає в тому, що кожен українець, хто б він не був, чи президент, чи металург, чи шахтар, чи професор університету, він повинен переживати, бо як не буде урожаю, значить нам тяжко буде перезимувати. Щоб зимувалось добре, жінки вже формують перші снопи. Снопи в'яжуться і складаються пшеницею, колосками один до одного. Не корінням, а колосками. Наші пращури вірили, перші снопи – це оберіг, тож забирали все це багатство додому. Він оце всього отаку вугольчику кладе, і воно лежить осінь, зиму, ну, по закону, до благовіщення. Поки земля, кажуть, оживає земля, починаються весняні роботи, тоді все з хати забирається. А ще по перших снопах розуміли, яким буде врожай. І, схоже, примхлива погода цьогоріч йому не завадила. Ви подивіться, який він розкішний, цей хліб. По-перше, він вже стиглий. По-друге, зерна дуже крупні. Хлібу бути. Христина Величанська, Максим Костенко, «Факти», ICTV. Перетворити Тараканівський форт на туристичний об'єкт – мрія Рівненщина. Це одна з найбільш дивовижних пам'яток області. Хтось вірить, що вона населена привидами, хтось просто любить блукати розвалинами. Щороку у форт нелегально приїжджають десятки тисяч туристів. Однак облаштувати там інфраструктуру та проводити офіційні екскурсії немає можливості. Об'єкт досі належить Міністерству оборони. Переговори про умови передачі тривають, тим часом форт руйнується. Ось тут був вартовий, він охороняв ці два входи. Подорожуємо із ліхтариком колись таємним військовим об'єктом. Часто теж люди бувають губляться в підземеллях нашого форту. Існують кілька легенд навіть про існування таємничих тунелів, які тягнуться навіть за межі нашого форту. Наш гід Сергій Махновець, він один із дослідників об'єкту, так би мовити, на громадських засадах. Адже спорудою опікуються хіба волонтери. Тим, хто шукає пригод, не радить самостійно туди лазити. Руйнується цегла, частково бувають обвали. Буває по цеглинці, буває по кусочкам маленьким, а буває великими глибами. Були смертельні випадки, на жаль, через необережність. Дубенський або Тараканівський форт звела понад 130 років тому царська Росія для захисту західних кордонів. Колишнє військове містечко. Аналоги у світі практично такому форту ніде немає. Тут була своя лазня, пральня, дезінфекційна, хлібопекар, млин, лазарет. Російська імперія використовувала форт під час Першої світової. У 20-х роках він більше прислужився полякам. Під час Другої світової тут намагалися закріпитися німці, але не вдалося. Ось цією листівочкою у форті відзначилась і армія УПА. Ось тут є навіть звернення повстанців до молоді. Потім, хоч і не дуже активно, форт як склад використовував Радянський Союз. Після розпаду СРСР, як розповідають гіди, звідси вивезли і вікна, і двері, аби нічого не лишити незалежній Україні. У неї ж самої не вистачило ані грошей, ані натхнення, аби врятувати форт. Тож поки він стоїть пусткою. Туристів це не лякає. Ліхтарики взяли, щоб полазити у підземельях, але, наскільки я зрозумів, там то не зовсім безпечно буде. Жалко на це дивитись, на це спостерігати, але йому лишилось вже недовго. Та зробити об'єкт туристичною перлиною область не може, адже він власність Міноборони. Там готові обміняти форт на житло для вояків. Рівненські ОДА потрібно, значить, визначитись, яким чином вони зможуть допомогти Збройним силам з вирішенням питання по зменшенню черги по житлу. Та область до цього не готова, тож листування триває. Поки що такої можливості забезпечити житлом в обмін на Тараканівський форт у нас немає. І сам Тараканівський форт – це об'єкт, який руйнується. Його потрібно терміново спасати. Взяти форт на баланс може Дубенський історико-культурний заповідник. За рік замок приймає до 200 тисяч туристів, а форт був би популярний не менше. Та поки навіть прикинути, скільки обійдеться хоча б консервація, область не може. Ми не мали таких повноважень досліджувати, перевіряти, ми лише надавали свою пропозицію. Треба безпосередньо мати відношення до даного об'єкта. На сьогоднішній день ми не маємо відношення до Тараканівського форту. Та наразі головне – не дати форту зруйнуватися. Із Рівненщини Ольга Чайко та Володимир Коваленко, «Факти», ICTV.
Нашестя сонечок у Маріуполі. Вони не тільки на пляжах і в зелених зонах, а й в спальних районах. Містяни всюди стикаються з роями цих комах. Люди припускають, що причиною можуть бути затяжні дощі або велика кількість тлі, якою харчуються сонечки. А от фахівці лабораторного центру Маріуполя остаточно стверджувати, з чим пов'язане таке явище, не беруться. Як і не кажуть, як надовго жуки затримуються в місті. Великі зграї комах з'явилися і на інших південних курортах України, зокрема на Одещині та Херсонщині. Особливо багато їх на пляжах, чимало їх і на узбережжі Тузлівського лиману, але через шквальні урагани і зливи там багато комах загинуло – майже 2 мільйони. Хоча сонечки можуть вкусити, для людей вони безпечні, зазначають фахівці. Ми побачили божих коровок в морі. И в море, на песке. На песке, везде. Они прям садятся на подстилки, на вот... Вот на мою обувь. Никогда не боялась, не знаю. Чего их бояться-то? Для людей эпидемической опасности они не несут. По той причине, что они не являются кровососущими. Значит, инфекционные заболевания не переносят. Підсумок події 18:45 розповість Петро Дем'янчук. Гарних вам вихідних і до зустрічі.